Режисер-постановник, театральний та кіноактор. Жан Олександрович Мельников присвятив своє життя мистецтву до останнього дня. Та, мабуть, найбільший внесок Жан зробив у театральне мистецтво рідної Дніпропетровщини. Одразу після закінчення театрального училища його зарахували у труппу Драмікому у 1958 році. Тоді театр називався по-іншому. Понад 100 різнопланових ролей у театрі та кіно. Жан Мельников став по-справжньому заслуженим режисером театру, з якого почався його творчий шлях. Останньою прем'єрою митця стала постановка п'єси «Ревізор». Як завжди проговорили, він там якісь свої зауваження, там якісь ми моменти, нюанси, він каже, все буде добре, тому що вистава повинна була, ну, вистава відбулася 29-го, наступний день. І, власне, і все, і вже в четвертий, 29-го, я вже знаю, що його вже забрали в больницю, ну так. Колеги Жана Олександровича згадують, він умів працювати натхненно і надихати інших. Завжди по-новому, завжди свіжо, завжди з повною віддачею. Йому було, нам було, чому у нього поучитися. Він був необыкновенно органічний актер, необыкновенно. Я все удивлялся, як. Казалось, що він все зможе преодолити. І от, кажеться, от як-то хуже. От уже воспрял, і от уже бодро, і енергічно. Опять йде по театру, опять шутить. Він був дуже таким оптимістичним в общенні завжди. Народний артист України запам'ятався глядачам і ролями у кінострічках «Весна на Зарічній вулиці», «Педагогічна поема» та «Вдалині від батьківщини». Жан Мельников пішов на 85-му році життя, а його творчі уроки та надбання надовго переживуть митця. Висловлюємо співчуття рідним, близьким і шанувальникам. Олена Пічуріна, Дар'я Візір, Руслан Герасименко. Новини 9-го каналу.